На Херсонщині побував надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні Бартош Цихоцький. Він зустрівся з керівництвом облдержадміністрації, де обговорили шляхи співробітництва по багатьох напрямках. Також пан посол побував на кордоні з Автономною Республікою Крим. Ми побачили з послом Румунії сьогодні два КПВВ – Каланчак і Чаплинку. Ми спілкувалися з кримськими татарами і з тими, хто був змушеним виїхати з окупованого Криму. Ми спілкувалися з представниками ОДА. Це для нас дуже важливі зустрічі, які нам допоможуть підготувати наші уряди Польщі, Румунії до участі у саміті Кримської платформи у серпні цього року. Як відомо, днями в Бухаресті відбувся саміт дев'ятки НАТО, на якому обговорювали безпеку України. Бартош Цихоцький теж брав у ньому участь. До речі, на Бухарестському саміті НАТО президент Польщі Анджей Дуда особливо наголосив, що двері в НАТО і Європейський Союз для України мають бути відкриті. Польща завжди підтримує шлях України на євроінтеграцію. Я приїхав з колегою послом Румунії до Херсону безпосередньо після саміту B9 Бухарестанської дев'ятки. Ця група об'єднує країни східнього флангу НАТО. Це правда, Польща серед інших країн підтримує інтеграцію України і до Європейського Союзу, і до НАТО. Ми впевнені, що це має відбуватись шляхом реформ, шляхом досягнення стійкості законодавства, побудови справжніх інститутів свободного ринку, свободи слова, і реформу у сфері оборони і безпеки. І туди побудуємо спільно у нашому регіоні стабільність і розвиток, бо нам всім важливо, щоб жити серед щасливих, розвиваючихся суспільств, країн, щоб збільшувати інвестиції, збільшувати торгівлю і не турбуватись агресорами, які намагаються користуватись якимись такими вакуумами законодавчими чи якимись таким роз'єднанням внутрішнім серед деяких країн. Зустрівся Бартош Цихоцький з членами польського товариства «Полонія». Він високо оцінив діяльність товариства щодо поглиблення українсько-польських відносин. Подякував президенту Полонії Розалі Ліпінській за активну роботу і цікаві проєкти. У кожному місці для мене важливо зустрітися з українськими поляками, які проживають майже в кожному місті України. І у Херсону є дуже така енергетична, креативна товариство, яке об'єднує всі покоління. Ми з радістю поспілкувалися сьогодні. Ми також надали книжки, польську літературу до обласної бібліотеки. Це перший такий захід, але проєкт буде розвиватись у кожному місті України, у кожної бібліотеки, яка зацікавлена участю в цьому проєкті. Також посол Польщі в Україні Бартош Цихоцький оцінив діяльність нашого телеканалу щодо програм з євроінтеграції і, зокрема, вивчення польської мови. Ми дуже вдячні за вашу турботу, за вашу зацікавленість польською мовою. Вона не проста, ми це усвідомлюємо, але це важлива європейська мова. Поляки живуть на усіх континентах у всьому світі, і польська мова допомагає нам об'єднуватись навпаки дистанції, навпаки іншим виклікам. Може, хтось скористається вашими програмами і прийде до Польщі навчатися чи розвивати якийсь бізнес. Дуже на це сподіваємось і бажаємо вам успіхів. Разом із Бартошем Цихоцьким в Херсоні побувала і генеральний консул Республіки Польща в Одесі Катерина Солек. Нам дуже приємно, що польське товариство «Полонія» достойно відзначає усі важливі дати нашої країни. Шановують великих поляків, таких як генерал Маріуш Заруський та інших. Також велику увагу надають традиціям і культурі Польщі і разом з українцями представляють їх у Херсоні. Генеральний консул підкреслив, що співпраця з Херсонщиною є дуже важливою і буде далі розвиватися.